спроба спровокувати техногенну катастрофу. Стали відомі подробиці витоку хлору на одеському підприємстві, що стався 1 грудня. За попередніми даними Держслужби з надзвичайних ситуацій, витік хімікатів стався через те, що у цистерні невідомий просверлив отвір. Станом на ранок 2 грудня критичного перевищення норм вмісту хлору в повітрі немає, тому навколишньому середовищу нічого не загрожує. Нагадаємо, що вранці 1 грудня на вулиці Боровського стався витік хлору. Аби не допустити катастрофу, хіміки-рятувальники наклали бандаж на 800-літрову цистерну. Випари осадили за допомогою води.